Спіймали на крадіжці. На Калущині поліція затримала злодія, котрий ледь не поцупив 8 тисяч гривень. За словами правоохоронців, діяв злочинець за звичним методом та скористався неуважністю потерпілої, яка, вийшовши з будинку, просто не зачинила вхідні двері. Зловмисник проник у будинок, скориставшись неуважністю потерпілої. Вона знаходилась на подвір'ї, але просто двері були не замкнені, і він тим скористався і проник у будинок. Знайшовши в шафі гроші, вчинив крадіжку, однак сусіди вдарили тривогу, підняли і затримали у будинку. Затриманим виявився 24-річний мешканець Львівської області. Проте він свою провину не визнає та стверджує, кошти, котрі вилучили на місці події, його власні. А до будинку зайшов просити милостиню, мовляв, потрібно дитині на лікування. Отак говорить, що я вкрав на гроші, а то мої гроші були. Хазяйка б заслапала, просила місце на хаті. А що ви робили в хаті? Я ходив, збирав дитині на лікування. Я постукав, кажу, господиню, господиню. Як образ зайшов в комнату, і тоді ко мені надійшла на мене, каже, йди сюди. Проте сусіди, котрі збіглися на крики потерпілої, розповідають іншу версію. Я сама бачила, як брала воду у нас керниці на межі, і чую в неї крик. Думаю, не знаю, що є. Я туди бігом до неї до хати. Я вже виділа те, що він, що вона його почала кричати на нього, що він до хати зайшов. Він казав, що прийшов просити, а він не йшов просити. І то каже, що ти в мене украв, що украв? Показуй. Він не хотів, вона зачала трясти його. То випадали з штанів, з трусів, з футболки. Самі 200 грамів, ті купюри 200, по 200 все. За словами правоохоронців, чоловік раніше мав судимість за грабежі, тож тепер покарання йому теж не уникнути. Зловмиснику загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.